69 депутатів Рівненської облради станом на 11 ранку зареєструвались в сесійній залі. Це дало підстави все ж таки розпочати легітимне пленарне засідання, на якому були присутні і представники провладної більшості, і опозиціонери, і керівники краю. Спочатку близько години часу місцеві обранці намагались визначитись порядком денним, почергово голосуючи за включення кожного питання до нього. В результаті з порядку денного було виключено питання про визнання Народної ради України як колегіального органу. Натомість включили депутати до нього голосування за відставку голови Рівненської облради Юрія Кічатого, який напередодні написав відповідну заяву. Враховуючи особисту заяву голови Рівненської обласної ради Кічатого Юрія Святославовича на Рівненської обласної ради про складання ним повноважень голови обласної ради, обласна рада вирішила взяти до відома факт дострокового припинення повноважень голови Рівненської обласної ради Кічатого Юрія Святославовича у зв'язку з його зверненням з особистою заявою до Рівненської обласної ради про складання ним повноважень голови Рівненської обласної ради. Ухваливши відставку Юрія Кічатого, обласні депутати деякий час не могли визначитись, яке питання розглядати далі першочергово – довгоочікуваний бюджет області чи вибори нового голови. Василь Бертиш запропонував спочатку розібратися з обласним кошторисом, проте його ідея не знайшла підтримки більшості. Треба кадрове питання чи бюджет? Бо всі на всіх телеканалах казали, що депутати не йдуть на сесію, що не хочуть добра громади, що не хочуть розглянути бюджет. От. Давайте я ламаю через коліно депутатів не буду. І тому перше питання яке? Тому що воно затягнеться за таємне голосування. Ну і що? Перше питання – бюджет проголосували, друге питання – ставимо вибори. Якщо ви скажете, що перше питання – вибори, я підтримую. Так і сталося. Депутати зажадали спочатку обрати нового голову. Відтак, за результатами попередніх домовленостей, обидва заступники голови залишаються незмінними. А на посаду голови Рівненської облради висунули кандидата від міжфракційного об'єднання «Народна рада» Михайла Кирилова. В ході обговорення цього питання депутатами було висунуто ще одну кандидатуру – Романа Василишина. Проте останній вирішив самоусунутись. Тож під час голосування депутати по черзі заходили до кабінки та визначалися, підтримати чи ні кандидатуру Михайла Кирилова. Як результат, опозиціонера підтримало лише 31 депутат із 69 присутніх. Це викликало шквал обурення не лише серед опозиціонерів, але й з-поміж громади. Цю раду ми маємо звідси винести. Вона не є легітимним, робочим. Не є робочим органом. Зараз це імпотентна рада Рівненської області, яка нічого не може зробити. Після такої реакції депутати від міжфракційних об'єднань «Європейський вибір» та «Народна рада Рівненщини» по черзі те й діло, що брали перерви, аби порадитись, що робити далі. Спочатку вирішили закрити одну сесію і відразу ж відкрити іншу, аби переголосувати кандидатуру Михайла Кирилова. Проте представники лічильної комісії заявили про порушення процедури голосування, що автоматично зробило його результат недійсним. У зв'язку з тим, що було виявлено порушення під час голосування, комісія оголошує повторне голосування по кандидатурі Кирилова. Аби все ж таки обрати нового голову, очільник області Василь Бертиш особисто попросив своїх однопартійців підтримати кандидатуру Михайла Кирилова. І в результаті 63 депутати віддали свої голоси за опозиціонера. Стисло привітавши новообраного голову обласної ради, депутати врешті перейшли до розгляду порядку денного. Далі розгляд проєкту рішення обласного бюджету на 2014 рік. Він складатиме 3 мільярди 369 мільйонів 459 тисяч гривень. Проте перед ухваленням фіндокументу голова бюджетної комісії Олексій Кособуцький наголосив на значній кількості недоліків у ньому. Ми сьогодні маємо з вами прийняти бюджет і дати місяць часу депутатам, комісіям всім, бюджетній комісії, яку я очолюю, для того, щоб ми могли запропонувати зміни до цього бюджету, для того, щоб ми його могли впорядкувати, оскільки він недостатньо збалансований, на мою думку, і не пропрацьований. Зрештою, депутати прийняли бюджет та пообіцяли його допрацювати. Також вирішили місцеві обранці звернутися до міністра внутрішніх справ України Віталія Захарченка з питанням відкликання зі столиці рівненських силовиків. Дозволити рівнянам займати приміщення загального користування в облраді та проголосували за створення муніципальної міліції. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин.